Ми бачимо їх кожного дня поряд із нами. Вони дарують нам гарний настрій, а інколи навіть стають кращими друзями. Пухнасті улюбленці завжди знайдуть чим здивувати. Наприклад, це маленьке кошеня все намагається зробити кусь. А це просто засніжені пандочки. Виявляється, бути котом – це бути професором з геометрії. Французькі бульдожки Інь та Янь дуже люблять обійми. А це курйозне падіння іменинного торта.